Минулої доби на Донбасі більшість обстрілів зафіксована на Маріупольському напрямку. Про це повідомили в штабі АТО. По широкиному та водяному бандити застосували артилерію 122-го та 120-го калібрів під мінометним вогнем Мар'янка, Тарамчук та Лаківка і Лебединське. На Луганському напрямку бойовики з гранатометів, кулеметів і мінометів, обстріляли нову Олександрівку та Новозванівку. Загалом за минулу добу бойовики 44 рази відкривали вогонь по позиціях українських військових на Донбасі. Через ремонтні роботи на лініях електромереж і вимкнення світла, два контрольно-пропускні пункти на адміністративній межі з Кримом. Це Чаплинка і каланчак працюватимуть за спеціальним графіком. Про це повідомили в митній службі. Задля зручності та уникнення черг людей, які перетинатимуть контрольні пункти, просять вивчати графіки їхньої роботи або скористатися пропускним переходом на Чонгарі. Український консул не зможе потрапити на судові засідання у справі затриманого російськими спецслужбами українського журналіста Романа Сущенка. Про це повідомив радник з консульських питань посольства України у Росії Геннадій Брескаленко. Москва звинувачує українського журналіста у шпигунстві. Судові засідання у таких справах в Росії відбуваються в закритому режимі. Захищати інтереси Сущенка зможе лише його адвокат Марк Фейгін. Нагадаємо, журналіста Українформу Романа Сущенка затримали 30 вересня. У Скву він прибув із приватним візитом. Там кореспондента оголосили співробітником головного управління української розвідки а також заарештували до кінця листопада. Зараз журналіст перебуває у Лефортовському СІЗО. Питання безвізу для України не винесене на порядок денний європарламенту у жовтні. Про це свідчить проект порядку денного сесії, опублікований на сайті Європарламенту. Передає «Укрінформ». Крім того, у документі відсутній пункт про затвердження візової лібералізації для Грузії та розгляд питання так званого механізму призупинення безвізового режиму. Нагадаємо, 26 вересня комітет європарламенту із питань цивільних прав, юстиції та внутрішніх справ підтримав доповідь про надання Україні безвізу. Вого режиму єврокомісар з питань розширення Йоганес Ган висловив упевненість, що керівництво Євросоюзу ухвалить позитивне для України рішення. Обвал у Васильківській школі учні зможуть повернутися до класів лише наступного року. Однією з причин аварії може бути порушення правил при будівництві. Про це в ефірі п'ятого каналу повідомив заступник міністра освіти і науки Павло Хобзей. Нагадаємо, у вівторок. В одній із загальноосвітніх шкіл Василькові на Київщині стався обвал капітальної стіни. За попередніми даними, ніхто не потерпів. Дітей з будівлі екстрено евакуювали. Керівництво навчального закладу стверджує, що фундамент будівлі підтопило каналіз вона останні кілька днів була переповнена через дощі. 15 одиниць снігоприбиральної техніки отримала від Німеччини українська столиця. Про це заявив київський міський голова Віталій Кличко. За його словами, це суттєво допоможе впоратися зі снігом у зимку. Також міський голова заявив, що Київ готовий до холодів. Він висловив сподівання, що українська столиця зможе пережити цей період без форс-мажорних ситуацій.